Тому на який місяць бажано, щоб було заплановано ваше Можна. І ось які, ну, я не знаю, що в мене є всі телефони чи електронні адреси. Каменом сьогодні. Що, в чому моя задача состоїть? Давати найкраще зображення. Найкраще или максимально хороше. Ну, по крайней мере. Ну, как-то вот мне нужно, чтобы было вот как-то так, да? Можно зафиксировать здесь. Давайте сейчас что-то. Ага, вот такая вот, да? Да. Ага. А докладчик у нас? Докладчик Наталья Алексеевна, скорее всего, как раз там будет. А я хорошо, в роли хорошо, этого искателя слайдов. Хорошо, хорошо. Нет, все нормально. Подскажите, как у тебя? Да не видно, нормально. Можно, ну, как? Если что, как говорится, обозначится слышать, то слово «стат» было. Хорошо. Я не могу.
Ставити ще ніяку. Складовою частиною зовнішньополітичної діяльності держави, однією з форм міжнародного розподілення праці. Загальною метою міжнародної діяльності нашої країни в галузі освіти є її інтеграція як рівноправного партнера у світову спільну спільноту, вдосконалення та підвищення авторитету національної системи освіти з урахуванням міжнародного досвіду. Тільки на початку 21 століття, наприклад, в Україні навчалось понад 15,5 тисяч іноземних студентів. В основному з країн Азії, Ближнього Сходу та Африки. На сьогоднішній день в Україні немає чітко визначеної системи управління навчанням іноземних громадян у вищих навчальних закладах. У кожному вищому навчальному закладі вона організована на власний просвіт. Законом України про вищу освіту передбачається вихід на ринок світових освітніх послуг, тому проблема вдосконалення системи підготовки фахівців для зарубіжних країн набуває особливого значення. Проблема навчання іноземних студентів досліджувалась як вітчизняними, так і зарубіжними науковцями. Вчені Американського інституту міжнародної освіти Волкер, я з вашого дозволу тільки прізвище, Волкер, Сполдінг, Флетт та інші дослідили історію навчання іноземних студентів в американських навчальних закладах з колоніальних часів до сучасності. Ну, колоніальних мається на увазі, коли ще не розпались у ці англійські та французькі колонії в Африці. Сучасно, визначивши основні тенденції впливу підготовки фахівців для зарубіжних країн на розвиток освіти в США. Значний внесок у розробку питань підготовки іноземних спеціалістів для зарубіжних країн за радянських часів зробили Балакірян, Голубів, Іванова, Мілованова, Нівєшина, Соколенка, Сухін. Різні аспекти проблеми підготовки іноземних студентів висвітлені сучасними науковцями серед дослідження. Методичні особливості адаптації іноземних студентів до навчально-інформаційного середовища у вищих навчальних закладів засобами інформаційних технологій – це Алієва. Система преподавтичної підготовки іноземних громадян з передачі математичних дисциплін у технічному університеті Булгакова. Формування готовності іноземних студентів інженерних спеціальностей до успішного навчання у російських вузах – Урешева. Основні задачі педагогічного проєктування змісту предпрофесійної біологічної компетентності іноземних студентів російських вузів – Родіонова. Формування математичної компетентності іноземних студентів технічних спеціальностей у російських вузах – в процесі довузівської підготовки – Хачатурова. Проблема адаптації студентів іноземців до навчання на підготовчому факультеті російських вузів у Шарахова. У дослідженні Сурогіна довузівська підготовка студентів іноземців розглядається як цілісна педагогічна система. Загалом за 20 років в Україні було захищено близько 20 дисертацій на здобуття наукового ступеня кандидата або доктора педагогічних наук, присвячених проблемі підготовки іноземних громадян. Для прикладу, за цей
за цей же проміжок часу в Росії було захищено у 6 разів більше, десь 130 таких самих дисертацій. Ну, можна сказати, що там вже територія теж в 6 разів більше. Але факти такі. Значить, за останні десятиліття в Україні було захищено ряд дисертацій з даної проблематики. Зокрема, це дослідження Тарасенко щодо формування професійно-комунікативної компетенції іноземних студентів-русистів в умовах міжпредметної координації. Робота Тетянченко, яка спрямована на визначення педагогічних умов спілкування з іноземними студентами в процесі навчання. Дисертація Хаткової орієнтована на пошук шляхів активізації пізнавальної діяльності студентів-іноземців підготовчого факультету. Формування комунікативної компетенції іноземних студентів підготовчого факультету у процесі навчання дослідження Дементьєвою. Історію та організацію підготовки студентів-іноземців у навчальних закладах України за період з 1946 по 2000 рік висвітлено дослідження Грибаченко. Психологічні умови формування іншомовної текстової діяльності іноземних студентів розкрита у дисертаційному дослідженні Єдакивали. Василенко досліджувала формування орфоетичних умінь та навичок української мови в арабськомовних студентів. Міт – дидактичні особливості інтеграції знань і вмінь з природничих дисциплін у процесі підготовки студентів-іноземців до навчання у вищій медичній школі. Автори дисертації за спеціальністю, такою ж я представлена, 13.004, методика теорія та методика професійної освіти, присвятили свої дослідження розробці систем формування етнокультурної компетентності студентів педагогічного університету в умовах поліетнічного середовища ГРЕНКО, професійних мовлених умінь у студентів іноземного походження засобами комплексних дидактичних ігор «Коломієць» і підготовки іноземних студентів вищих навчальних закладів технічного профілю до вивчення професійної лексики «Палка». Розкриваючи шляхи підвищення ефективності навчання іноземних студентів, дослідники зазначують, що успішній їх підготовці у вищій школі сприятиме розв'язанню проблеми адаптації студентів до нових умов навчання і життя. Актуальність цієї проблеми визначається задачами подальшого вдосконалення методики підготовки іноземних громадян у навчальних закладах України. Вступаючи до вищого навчального закладу, іноземні студенти опиняються в незвичайному для них соціальному, мовному, національному середовищі, до якого їм потрібно адаптуватися. Проблема адаптації, її соціально-психологічні та педагогічні аспекти досліджені в роботах вітчизняних та зарубіжних вчених. Так, в наукових працях Ворошидзе, Єшової, Кінельова, Леонтьєва розкрите питання світоглядно-гносеологічного характеру. Розроблено засади загальної теорії адаптації та біосоціальної сутності людини. Положення, що розкривають різноманітні сторони соціально-психологічної адаптації особистості та закономірності цього процесу в різних видах діяльності, висвітлюються в наукових дослідженнях Аршавського, Пільдавської, Губенка, Злобіна, Лебедєва, Ротенберга та інших. Підготовка громадян до вступу у вищі навчальні заклади – це перша і вкрай необхідна ланка всього навчального процесу підготовки іноземних студентів для вузів України. Етап довузівської підготовки – це такий термін часу, за який перевіряються можливості навчання іноземного абітурієнта нерідною мовою, де вони здобувають знання для подальшого успішного навчання у вищому навчальному закладі. Аналіз педагогічної теорії та практики, власний досвід роботи на підготовчому відділенні для іноземних громадян свідчить, що існує протиріччя між соціально-економічним закладом на розширення ринку освітніх послуг та сучасним станом підготовки іноземних громадян у вищих навчальних закладах України. Між стандартами вітчизняної освіти, вищої освіти в галузі фундаментальних дисциплін та наявним рівнем підготовки іноземних слухачів дисциплін природничо-математичного циклу.
ніж потенціалом інноваційних педагогічних технологій навчання природничо-математичних дисциплін та станом їх використання для адаптації студентів-іноземців до вивчення відповідних курсів у вищих навчальних закладах. Недостатній рівень вивчення проблеми взаємозв'язку мотивації та володіння математичними методами пізнання та дослідження явищ і процесів навколишнього світу і розвитку майбутніх професійних інтересів студентів-іноземців та відсутність педагогічно обґрунтованої методики адаптації іноземних студентів до вивчення природничо-математичних дисциплін у вищій школі породжують суспільно значущу проблему, що зумовило вибір теми дисертаційного дослідження «Педагогічні умови адаптації студентів-іноземців до вивчення природничо-математичних дисциплін у вищих навчальних закладах». І об'єкт дослідження. Значить, об'єкт дослідження – це процес підготовки студентів-іноземців до навчання у вищих навчальних закладах. Предмет дослідження. Педагогічні умови адаптації студентів-іноземців до вивчення природничо-математичних дисциплін у вищих навчальних закладах. І мета дослідження. Обґрунтування, розробка та апробація моделі адаптації студентів-іноземців до вивчення вищої математики у вищих навчальних закладах. Ефективність підготовки студентів-іноземців до вивчення природничо-математичних дисциплін у вищих навчальних закладах підвищується, якщо виконуються такі педагогічні умови. Теорія підготовки студентів-іноземців до навчання у вітчизняних навчальних закладах будується на основі наукових здобутків вітчизняних і зарубіжних дидактів, психологів, методистів. Змістова складова навчання фундаментальних дисциплін у процесі довузівської підготовки визначається професійною спрямованістю підготовки і укладається у відповідності з дидактичним принципом проєктування структурних блоків змістового компоненту дисциплін. Формування навичок діяльності організується з урахуванням особистісно орієнтованого навчання, диференціації та індивідуалізації навчання, активізації пізнавальної діяльності. Відповідно до мети і гіпотези було сформульовано завдання дослідження. Перше. Проаналізувати стан підготовки іноземних студентів у навчальних закладах України та визначити фактори, що забезпечують їх ефективність. Друге. Виконати порівняльний аналіз методичних систем навчання природничо-математичних дисциплін середній ланці освіти різних країн з метою визначення змістового компоненту процесу адаптації іноземних студентів до їх вивчення. Третє. Розробити модель адаптації студентів-іноземців у процесі вузівської підготовки до вивчення природничо-математичних дисциплін у вищих навчальних закладах. І четверте. Розробити методику адаптації студентів-іноземців у процесі вузівської підготовки до вивчення природничо-математичних курсів у вищих навчальних закладах та експериментально перевірити її ефективність. Методологічну основу дослідження складають філософські та психолого-педагогічні положення про діяльність і спілкування особистості на основі для основних чинників її розвитку. Діалектичний характер природничо-математичної підготовки у середній та вищій школі, теорія особистісного і професійного розвитку майбутніх спеціалістів, концепції технологічного, діяльнісного та диференційного підходів до навчання. Значить, наукова новизна та теоретичне значення результатів дослідження. Перше. Виділено політичні умови, ефективність адаптації студентів-іноземців до навчання природничо-математичних дисциплін у вищих навчальних закладах та розроблена модель адаптації іноземних студентів до вивчення цих курсів у освітньому середовищі Національної вищої школи. Удосконалено дидактичні основи навчання природничо-математичних дисциплін слухачів підготовчих відділень. Набули подальшого розвитку теорія та методика формування ключових компетентностей студентів вищих навчальних закладів. Практичне значення результатів дослідження полягає в тому, що
Розроблена модель адаптації студентів-іноземців до навчання природничо-математичних дисциплін у вищих навчальних закладах. Реалізована у методичному комплексі з навчання студентів підготовчих відділень у складі. Методичні рекомендації для студентів-іноземців, методичний посібник для викладачів щодо адаптації студентів-іноземців до вивчення математичних дисциплін. Білінгвальна система підтримки навчання природничо-математичних дисциплін студентів-іноземців. Друга. Розроблена модель адаптації студентів-іноземців до навчання природничо-математичних дисциплін у вищих навчальних закладах, упроваджена у навчальний процес підготовчого відділення, підготовчих відділень Приволізького національного університету та ряду вищих навчальних закладів України. Зупинимось коротко на основних положеннях роботи. Підготовка іноземних громадян до навчання у вузах нашої країни почалась приблизно в 50-х роках 20-го століття, коли наша держава знаходилась у складі Радянського Союзу. Спочатку іноземних студентів у перший рік навчали тільки російській мові. Бачите, пізніше підготовка стала включати навчання загальнонауковим дисциплінам російською мовою. Аналізуючи пропедевтичну підготовку іноземних громадян до навчання у вищих навчальних закладах країни, Булгакова виділяє два етапи. Перший – це період з 50-х до 90-х років минулого століття, другий – з 90-х років по теперішній час. Перший етап характеризується тим, що вагоме місце у підготовці іноземних громадян до подальшого навчання у вузах Радянського Союзу займала ідейно-виховна робота. Ми воспитували друзів для Совєтського Союзу. Це було обумовлено політичною ситуацією в країні. Тому у навчальних планах підготовчих факультетів та відділень у той період чітко виділялись комунікативні, навчальні та політичні цілі. Навчати студентів володіти російською мовою як засобом спілкування та засобом володіння майбутньою спеціальністю – це комунікативна складова. Виявити та усунути прогалини в знаннях студентів загальних навчальних дисциплін, які стануть фундаментом їх майбутньої фахової підготовки, і загалом розширити їх загальнонавчальний прозір – це навчальна складова. І ознайомити студентів з досягненнями нашої країни в розвитку економіки, культури, з радянським образом життя, інтернаціоналістичною мережевою політикою нашої держави – це політична складова. Основні дослідження проблеми підготовки іноземних студентів на початку першого етапу були методико-лінгвістичного характеру і стосувалися навчання російської мови як іноземної. Одним з методичних принципів навчання російської мови як іноземної був принцип опори на рідну мову або мову посередника – англійську, французьку або іспанську. Для контингенту студентів з країн Афроазіатського регіону, ну і Куба, що у нас теж присутня програма. На цьому етапі дослідження спрямовані на формування предметних знань носили в основному другорядний характер. Це було зумовлено тим, що значна частина студентів закінчила англійську або французьку школу. Вони мали достатньо, ну, скажімо так, благополучний соціальний статус. Це були більш-менш заможні студенти. І мали вихідний рівень знань досить близький до радянської школи, що значно полегшило прийняття навчальної інформації, дисциплін фундаментального циклу та російської мови. Проблема предметної підготовки на російській мові, систематизація фундаментальних знань студентів та ліквідації прогалин в їх знаннях гостро виникла наприкінці 70-80-х років 20-го століття, коли на навчання до нашої країни стали приїздити студенти, які вдома навчались на рідній мові. Зокрема, з тих країн, мова яких не володіла навіть письмовністю, тобто відносилась до нерозвинених мов. Тому в цей період з'являються дослідження, присвячені психопедагогічним та регіональним особливостям студентів і питанням, пов'язаних з методикою формування предметних знань.
При цьому акцентується, що навчання мови як засобу отримання наукової інформації повинно базуватися на текстовому матеріалі предмету. А викладачу предметника, в свою чергу, при навчанні свого предмету необхідно вести підготовку, зокрема, напрямками мовно-лінгвістичну, предметно-змістову та світову. Серед шляхів удосконалення процесу підготовки іноземних студентів виділялися розробка нових технологій навчання, а саме програмованого навчання іноземних студентів, порядкування предметного змісту курсу природничо-математичних дисциплін, а саме тематична корекція навчального матеріалу відповідності з рівнем освіти, отриманої студентами на батьківщині, розробка науково-обґрунтованих методичних матеріалів сформування предметних знань студентів-іноземців. Грунтовні дослідження проводились напрямку відбору та структурування змісту дисциплін, що оптимально забезпечують фундаментальну підготовку іноземних студентів. У 80-х роках в зв'язку з різним початковим рівнем підготовки іноземних студентів особливої уваги набувають питання, пов'язані з організацією навчання студентів-іноземців на підготовчих відділеннях та факультетах. Продовжується пошук оптимальних шляхів пропедевтичної підготовки іноземних студентів, розробляється питання організації їх самостійної роботи, застосування технічних засобів навчання, також комп'ютеризацію навчального процесу. На початку 90-х в Україні розпочинається реформа системи освіти, яка передбачає не тільки створення нової моделі педагогічного процесу, але й принципові зміни основних завдань освіти. Змінюється парадигма вищої освіти. Від освіти на все життя здійснюється перехід до освіти протягом життя. Одним з головних завдань вищої освіти стає підготовка людини до праці та життя у сучасних умовах, які постійно змінюються. Як говорять, що наше будущее не определенно, і на даний момент ми ще кризис-агенту. Ніхто не знає, що буде далі. Значить, це в першу чергу пов'язано з тим, що в умовах швидкої зміни інформації знання інтегруються у часі, якісно удосконалюється, сучасний спеціаліст – це людина, яка спроможна реагувати на всі зміни, що відбуваються у науці та суспільстві. Людина здатна самостійно поглиблювати і вдосконалювати свої професійні навички. Тому необхідні базові знання, проблемне аналітичне мислення, інтелектуальна культура та соціально-професійні компетенції. Підготовку такого спеціаліста можна здійснити в умовах безперервної освіти, яка задекларована як один з принципів побудови сучасної освітньої системи України. Концепція безперервної освіти передбачає багатоступеневу структуру освітньої системи, в якій особливе місце посідає методична підготовка випускників середніх загальноосвітніх закладів до вступу до вузу. Пропедевтична підготовка є першим цілеспрямованим кроком овладіння базових знань, вмінь та навичок у сфері майбутньої професійної діяльності. Наступним кроком є університет, програма якого спрямована на фундаментальну та особистісно орієнтовану підготовку кваліфікованого спеціаліста. Це відповідає світовим освітнім тенденціям і відноситься не тільки до підготовки вітчизняних, але й іноземних спеціалістів. Підготовка громадян до вступу в вищі навчальні заклади – це перша ланша всього навчального процесу іноземних студентів в вузах України. Етап довузівської підготовки – це такий термін, за який перевіряються можливості навчання іноземного абітурієнта нерідною мовою. Навчання іноземних студентів складається з трьох основних компонентів. Мовний – це комунікативна компетентність, навчальна в професійній і соціально-культурній сферах спілкування. Загальнонауковий – це загальна професійна компетентність в контексті майбутньої професійної діяльності. І адаптивність до нового соціально-культурного та матеріального середовища. Всі ці компоненти пов'язані один з одним і взаємовимовлюють один одного. Зокрема, завдання адаптаційного напрямку – це допомогти пристосуватися до нових умов, до нового освітнього інформаційного середовища.
Взагалі процес адаптації іноземних студентів до навчання інформаційного середовища вищого навчального закладу – це складний, інтегрований, багаторівневий процес. Складність полягає перш за все в тому, що він не може бути уніфікованим, однаковим для студентів з різних країн, оскільки вони належать до різних культур, мають різні цінностні орієнтації, особливості у відношення у суспільстві. Поняття адаптація, латинська адаптація пристосування, виникло спочатку у біології і в широкому значенні розуміється як пристосування до навколишніх умов існування у процесі еволюції, вона забезпечує виживання, стійкість до впливу зовнішніх факторів. Проблема адаптації передбачає дослідження біологічних, фізіологічних, соціальних, психологічних та дидактичних особливостей цього процесу. Проведений аналіз дозволив виділити основні рівні адаптаційного процесу, які представлені наступною схемою. Можна зразу показати, біофізіологічна, соціальна ми її поділили на три і дидактична. Характеристика, це наступна таблиця, вже характеристика цих видів адаптації. Біолого-фізіологічна – це сукупність внутрішніх фізіологічних реакцій організму, спрямована на пристосування цього організму до впливу зовнішнього середовища, які обумовлені його індивідуальними особливостями та характером діяльності. Соціальна адаптація, вона буде ділитися далі на три, значить, а в загальному вона має набути сукупність механізмів соціалізації особистості, яка дозволяє їй включитися у структурні елементи соціального середовища і дає можливість особистості функціонувати в умовах динамічного соціального оточення. Значить, соціально-психологічна – це процес входження особистості у малу групу, засвоєння неї норм поведінки, відносин, що склались у групі, пристосування особистості до соціально-психологічної атмосфери нового колективу. Соціально-культурна – процес, це процес взаємопристосування суб'єкту і нового культурного середовища на основі обміну духовно-практичними цінностями та результатами діяльності в конкретних адаптивних умовах. І міжкультурна. Це процес досягнення особистості соціальної та психологічної інтеграції з іншими культурами через їх представників в межах малих соціальних груп без втрати надбань власної культури. І нарешті дидактична адаптація – це процес формування стійкої системи відношень до всіх компонентів освітньо-педагогічного середовища, що забезпечує адекватну поведінку суб'єкта навчальної діяльності та ефективно досягнення цілей навчання. Більш детально характеристику всіх складових адаптаційного процесу наведено у першому розділі роботи. В основі наших досліджень знаходиться дидактична адаптація іноземних студентів на етапі довгострокової підготовки. Тому нам розроблено порівняльний аналіз систем природничо-математичної підготовки середньої освітньої ланці вітчизняної школи та освітніх закладів країн, з яких приїздять до навчання іноземних студентів. Ну, зокрема, такий був як істочник, джерело, да, можна сказати, такої інформації. Є так звана міжнародна організація, це Trends of International Mathematics and Science.